друзі, традиційна музична п'ятниця на файному ранку. І сьогодні у нас у студії колектив «Tweet Me Back». І якщо ви зачекалися на провокацію в ефірі «Файного ранку», то ви дочекалися її. Як ми вже говорили на початку, анонсували сьогодні, у нас ефір відкриття та викриття молодих, талановитих, творчих людей Тернополя. І це саме про них, про Віталія Іванцова та Олександра Тугарєва. Вітайте їх у студії «Файного ранку». Доброго ранку. Раді вас бачити. Доброго ранку. Друзі, розпочнемо з головного, як на мене, так? Найсерйознішого на світі питання. Назва колективу. Чому така назва колективу? Так, «Tweet Me Back». Так. В перекладі з англійської означає... Твіттер. Ааа! Ізначально був вибір між «Text Me Back». «Text Me Back». Відпиши, будь ласочка, на кінець. І «Tweet Me Back». Чим спровокована така назва? Чому це надихнуло? Це якось пояснює нерозділену любов між чоловіком і жінкою. Що спонукало саме таку назву обрати для молодого гурту, який грає альтернативну музику? Судя по нашим трекам, які називаються «Не дам», «Френдзона», тут не складно догадатися. Тобто, ви хочете сказати, що ви напряму пов'язуєте назву гурту із тим, що, про що ви співаєте, так? Із тим, що йдеться, із тими текстами, які написані, власне, автором і виконавцем, і хто автор текстів взагалі, і автор назви «Tweet Me Back», скажіть? Получається, що я. Получається, що ви, Олександре. Дуже чудово. Добре, хто пише музику? Разом. Разом. Тобто, оці учасники колективу, зараз, Іра, ти задаєш питання, ці учасники колективу, які сидять перед нами, які гратимуть сьогодні композиції гурту «Tweet Me Back», це 100% творці усього, що ми побачимо і що ми почуємо скоро вже на ваших концертах, так? Так. Я пропоную під час музичної п'ятниці довго не говорити. Хочеться трішечки розбурхати цей день, цей ранок, так, аби прокинутися. Зіграйте нам щось. Я думаю, перш за все, перед тим, як ви зіграєте, скажіть, скільки вже у вас є пісень, і чи вже... Це мовчу. Та вже грали. Я хочу музики, вже грали, хлопці. Дуже хочеться музики. Давайте так, справді. У нас вийшов альбом, який ми назвали так, як він і є, по приколу. Ага. Він доступний на всіх музичних платформах, від iTunes до SoundCloud, Google Play. На Deezer є? Да. Добре. Чудово. Spotify, Deezer, що там ще є? Пандора, навіть. Пандорин, так. Так. От на рахунок Пандори не впевнений. Знаю, що назва цієї композиції доволі таки провокативна, але все ж таки давайте, нехай наші телеглядачі почують її у такому виконанні, якому вона є. Сашенька, ти бабнік, я тобі не дам. Серйозно? Не дам, не дам, не дам, не дам. Не дам, не дам, не дам, не дам. Привіт, що робиш? Як діла? Це ж ти бабнік, я тобі не дам. Набереш, як розвідатись по домам? Саш, я все одно тобі не дам. Сестрі, привіт, передавай. Не дам, не дам, не дам, не дам. Не дам, не дам, не дам, не дам. Вінішка будеш? Я ще там, вінішка тян. Та я щось принесу. Не дам, не дам, не дам, не дам. Я тут на машині, може покатаємося. Круто, розвезеш нас по домам.
потім мені даш? Не дам. Я тобі не дам тобі ніколи, бо у тебе всі такі тупі приколи. Хоч ти мені пишеш по 100 разів на день, я тобі не дам, бо мені лінь. Як ми і говорили нашим телеглядачам, така своєрідна провокація в ефірі «Файного ранку». Так, хлопці, нас, я не знаю, чи поб'ють, чи не поб'ють після цього, але музика в стилі... Рок, панк-рок, поп-панк-рок, так? Чому така музика? Чому... Ну, насправді це супер сирий варіант, я не знаю. Mm-hmm. Нас, тобто насправді, в оригіналі вона звучить зовсім по-іншому. У нас перегружені гітари і mm-hmm. куча синтезаторів, mm-hmm. і барабани живі. Mm-hmm. Коли писали тексти, коли писали музику, на що орієнтувалися? На якого слухача, на яку аудиторію? І взагалі, чи співзвучно це якось із вашим життям насправді? Чи це просто продукт, який ви готуєте для своєї аудиторії? Ну, коротше, це було так. Ми з Джимі, з Віталіком грали в попередній групі, вона розвалилася, і нам не було що робити. І ми по приколу записали трек, в мене валявся цей текст. Ну, не вболяє. Текст доволі таки змістовний. Я проводив дівчинку додому. Ага. От, я її проводив додому. Вона тобі сподобалась? Можливо, я не пам'ятаю. І коли вже її провів, обняв і сказав там, не знаю, папа? Напиши мені. Вона мені сказала таку фразу. Тугарєв, ти бабник, я тобі не дам. Я так і не зрозумів, чи я тоді був бабник. Складна така ситуація життєва, так? Хлопці, до речі, серця вільні, чи наші фанатки, чи ваші фанатки, дівчата, які, можливо, вже там зачекалися за екранами, можуть писати? У мене вон свадьба через 2 тижні. Та й таке. Принаймні, Олександр Тугарєв зайнятий. Віталік, як у тебе ситуація з особистим життям? Та я тільки відіграв свадьбу. Друзі, про музику хочеться не поговорити. Не знаєте ведучого хорошого? На весілля? Так. Не знаю. Про музику запитаю. Про музику, і... так. Насправді дуже багато колективів із Тернополя, не тільки з Тернополя, і колективів початківців, вже таких мастодонтів української музики беруть участь у різноманітних талант-шоу, різноманітних музичних конкурсах. Чи це «Голос країни», де хто подається на нацвідбор, на Євробачення, так? Що стосовно вас? Чи думали про таке? Чи, можливо, вже була така практика? Чи ми вам воно не що треба? Чули, про який талант може йти річ? Тобто ви абсолютно не вважаєте себе талановитими виконавцями, так? Віталік, ти вважаєш себе талановитим виконавцем? До речі, про освіту. Хотілося б дізнатися, чи є у когось з вас музична освіта, чи ви абсолютно самоучки, і все, що от вмієте, це все ваші якісь такі щоденні старання, чи не щоденні, а просто ваша індивідуальна практика. Віталій, у вас як ситуація з цим? Я навчався в наближеному закладі до музики. Мова про який заклад йде? Про Тернопільський національний педагогічний університет, факультет мистецтва. Ага, зрозуміло. Олександре, у вас як? Ніяк. Ніяк. Ви самоучка, тобто гітара, це інструмент? Сижу вдома і граю на всьому, що валяється в квартирі. Добре, для тих, хто стежить за інстаграм-сторінкою Олександра... Ніхто. Не новина, що ти доволі часто запускаєш прямі ефіри або знімаєш відео, де ти практикуєш гру на гітарі. Знаємо також, що ти майстер спорту міжнародного класу... майстер спорту міжнародного класу із вітрильного спорту. Та? Ти тернополянин, який представляє Україну на міжнародних аренах по вітрильному спорту. Зараз я серйозно лице маю зробити. Ти маєш зараз зробити абсолютно серйозне лице і поділитися з нами досвідом, як взагалі спортсмен та ще й музикант. Тобто дві абсолютно різні категорії, і тобі вдається їх якось поєднувати. Розкажи, це такий талант, вроджені здібності, чи просто твоя любов до музики не дозволяє тобі бути до неї пасивним? Ну, на рахунок таланту ми вже сказали попередньо. Угу. Не вважаєте себе талановитим? Ні, не вважаєте талановитим. Та я не знаю, воно якось не накладається на даний момент. Тобто,
по факту ми робимо музику, ми її записуємо. Якщо виходить, якщо є можливість, ми її граємо. Угу. Зараз у вас є така чудова нагода зіграти ще одну композицію, оскільки ефірний час наш підходить до свого логічного закінчення. Пропоную вам зіграти ще одну музичну композицію. Добре? Погоджуєтесь? Звісно. Давай. Це пісня має назву? Композиція має Френдзона? Назву? Френдзона? Френдзона. Всі ми там були, да? Так. Хто питає? Я. Давай. Чувак, яка така френдзона? Це коли проводжу додому, вона така. Я люблю тебе як друга. Я люблю тебе як друга. Нікому не віддам, поки ти заліпаєш в телефоні. Я подихаю на френдзоні. Я люблю тебе як друга. Нікому не віддам, поки ти заліпаєш в телефоні. Я подихаю на френдзоні. Моє серце розбите. Ти поїхала вчитись, сказала, ми літом побачимося. Ну як мені не спитись? Не розкажу нікому, як проводить додому, як квіти дарив. Але я таки не поняв, що таке френдзона. Я люблю тебе як друга. Нікому не віддам, поки ти заліпаєш в телефоні. Я подихаю на френдзоні. Я люблю тебе як друга. Нікому не віддам, поки ти заліпаєш в телефоні. Я подихаю на френдзоні. Домовились зустрітися в кафешці при вокзалі. Ти прийшла з тіпом, носках і сандалях. В нього пишні вуса, в нього бриті подмишки. Я одразу зрозумів, що протикав малишку. Сльози на очах, телефонує твоя мати. Я не пам'ятаю навіть, як її звати. Каже, ти хороший, знайдеш собі кращу. Кращої не буде, втратив своє щастя. Ля-ля-ля, я люблю тебе як друга. І нікому не віддам, поки ти заліпаєш в телефоні. Я подихаю на френдзоні. Я люблю тебе як друга. І нікому не віддам, поки ти заліпаєш в телефоні. Я подихаю на френдзоні. Оплесків студію! Навіть наш оператор Анатолій створив спецефекти, коли ви грали композицію, така просто не міг стояти на місці. Так. Друзі, спасибі, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо за музику, дякуємо за розмову. І на превеликий жаль, наш ранок добіг до свого завершення. Ми вам, дорогі телеглядачі, хочемо подякувати за цей ефірний тиждень і передаємо ефірну естафету нашим колегам Владу Сокальському і Мирославі Муквич. Хочеться сказати, що ми теж вас любимо як друзів і нікому не віддамо, але, на жаль, змушені ділитися. Сьогодні був такий цікавий ефір. Так, закінчився наш ефірний тиждень. З нами його закінчували під музичні ритми гурт «Tweet Me Back» Віталій Іванцов та Олександр Тугарєв. Залишайтеся на хвилі позитиву, залишайтеся на хвилі радості, залишайтеся із файним ранком з прекрасною Іриною Прокопишин і таким, як завжди, Михайлом Павлентою. До нових зустрічей, побачимось, ми вас любимо. Па-па!